За словами голови районної профспілки працівників охорони здоров'я Юрія Стружука, на виконуючого обов'язки директора комунального некомерційного підприємства Старокостянтинівська центральна районна лікарня Олену Фурсову, медики скаржилися неодноразово за втручання в виробничий процес. Почалися ці всі у нас нюанси, виклики міліції операційну, там почалися там переслідування, якісь нагинання, погрози відкриті, присутності працівників міліції, особливо особисто мені були погрози, на звільнення, на якісь догани. Тобто, де-факто з'явився якийсь тиск. Олена Фурсова каже, жодних претензій їй не висували. Немає претензій ні письмових, ні усних. Якщо можна, цей репортаж дати дійсно незалежний. Голова профспілки каже, усні звернення були, письмові працівники не подавали, бо бояться звільнення. Відповідно до тих усних скарг, які поступали на мою адресу від працівників колективу усіх структурних ланок, від санітарки там до лікарів, мною було сформовано звернення до голови районної ради, в якому я вказував на порушення постанови 1094 Кабінету міністрів на час вакантної посади. Має бути хтось призначений лише із членів трудового колективу, лише із штатного розпису колективу. На той час Олена Володимирівна не знаходилась в штатному розписі. Лікарі КНП Старокостянтинівська центральна районна лікарня такої ж думки, каже завідувач відділення невідкладної і екстреної допомоги та реанімації Сергій Кравець. Нелегітимно вибрали. По закону, по Кабінету міністрів повинні вибирати, поки не назначили, поки не пройшов конкурс, із нашого колективу. Олена Фурсова розповідає, в грудні 2019 року на сесії районної ради затвердили нову редакцію статуту підприємства. І згідно з цим документом її призначення законне. Всі ці документи були обговорені на рівні районної ради, районної державної адміністрації. І, звичайно, перед тим, як подавалися на затвердження районній раді, мали би обговорені бути в трудовому колективі. Голова профспілки каже, нову редакцію статуту в колективі не обговорювали. Тому своє рішення відмінити наказ райради про призначення ВО директора закладу Олену Фурсову оскаржуватимуть у суді. За його словами, в середу, 29 січня, працівники лікарні перекриватимуть дорогу на в'їзді в Старокостянтинів, щоб районна рада виконала їхню вимогу. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.